Ми повинні розуміти, що в ринкові зарплати державному апараті вони неможливі, це у всьому світі немає. Але чим платить суспільство державним службовцям, які присвячують, ну, наприклад, своє життя служінню людям? Вони мають менше зарплати, але вони мають те, що називається стабільне життя, умовно кажучи, пільги державні, вони мають пенсію і так далі. Це, по-перше, ми повинні це розуміти. Друге, що повинен, оце мій підхід. Другий підхід. Потрібен нашій країні закон нормальний про державний лобізм, чого у нас немає. Припустимо, що зараз відчуває собі там депутат, який прийшов ну, на маленьку зарплату там, ну, з якимись ідеалом. Він бачить, що він не переобирається, все. Для нього все заробити можливості не буде все життя. І він тому бере і буде брати. Давайте не будемо відвертими. А коли він буде відчувати, що після, після, наприклад, його не переобирають, у нього є буде легальна можливість впливати на державні рішення, як це в Сполучених Штатах Америки є, як це в Німеччині є, тоді, тобі він буде розуміти, що у нього після парламенту є життя, є можливість заробити більше грошей. О чому питання? Тому що державна служба дає можливості контакти додаткові, знати юриспруденцію, як проводиться державне рішення і так далі. Він зможе реалізуватися. Але ми повинні розуміти, і суспільство повинно розуміти, що погоджують, що дешева влада дорого коштує народу. І ми повинні це зламати. Але все ж таки ми повинні розуміти, що кожен правитель великий, якщо подивитися історію, наприклад, як післявоєнної Німеччини, я просто згадав, коли Конрад Аденауер не міняв шпалери у своєму будинку, тому що він не міг себе це дозволити, тому що країна була в руїнах, і він сказав, я буду переживати як країна. Подивитися на історію теж лідерів Ізраїля, вони теж не були багатими людьми. Голда Меїр після відставки, вона жила в кібуці, їздила у громадському транспорті, тому що це було служіння людям. Ось що повинні ми розуміти. Ось, і зламати звучить це менталітет. Звучить красиво дожити до цього, до всього, Тараси.